Нагадаємо, що тендер на виконання будівельних робіт виграла столична фірма, яка зводила один із мостів через Дніпро. Робітники працюють вахтовим методом по 11 годин на добу. Роботи виконуються якісно і згідно з планом. Всі опори готові. Один прогін вже, ну, ще одну балку сьогодні привезуть, буде один прогін готовий. І десь через дня 4 буде два готових прогони. Ну і ще останеться один. То вже інші будуть ставити, інша вахта. Ну, техніка в нас три крани є, є два ескаватори, є бульдозер, є компресор, два самоскиди і три міксера. На зустрічі з громадою та проінспектувати хід будівництва мосту через Іршу у селі Рижанах приїхав народний депутат України Віталій Журавський. Я тут перебуваю з інспекцією. Мені важливо подивитися, як освоюються державні кошти по будівництву мосту. Бо я дав обіцянку своїм виборцям села Рижани і виборцям Володарсько-Волинського району, що міст буде побудовано. Це тяжкий об'єкт, загальна вартість 12 мільйонів, але я впевнений, що ми його здамо. Роботи йдуть. Це дуже важливо. Будівельна фірма планує завершити зведення мосту і здати його в експлуатацію до нового року.